Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про оперативну ситуацію на фронті в гостях нашої студії. Речник Східного угруповання військ Сергій Череватий. Вітаю вас. Добрий день. Дякую, що завітали до нас. Дякуємо, що скористувались нагодою вас зловити проїздом. Цікавить усе зараз оперативна ситуація, як і що там відбувається? Ну, головною ціллю ворога і надалі залишається Бахмут. Він сконцентрує максимально свої зусилля на тому, щоб повністю взяти це місто під свій контроль. Але не дивлячись на громогласні заяви їхнього військового злочинця Пригожина, наші підрозділи залишаються в південно-західній частині міста, тримають ряд будівель, і розбудовано там на певна фортифікаційна система наша. І наші підрозділи залишаються там, дають ворогу відсіч щодоби. Там надається серйозна така шкода ворогу. За цю добу, наприклад, 79 окупантів було знищено, 111 отримали поранення різного ступеня, один потрапив до полону. Також знищено 9 гармат і 2 самохідні артилерійські установки і 7 безпілотних літальних апаратів. Це за який період? Це за добу. За добу? Да. Доволі гарний результат. Ну, це, в принципі, такий, не скажу, що типовий, але більш-менш наближений до середнього. Ну, може бути в тому чи іншому сегменті менше, більше, але враховуючи накал бойових дій, то... Можемо сказати, що Збройні Сили України просунулись саме в Бахмуті? Ні, в самому Бахмуті ми тримаємо оборону, тому що, я сказав, ворог максимально, він доправив туди ще підсилення, крім безпосередньо Вагнера, який є таким, знаєте, кулаком ударних у них до сих пір, і він намагався всі ці місяці бути монопольною там силою, яка на фоні невдач інших російських підрозділів хотіли показати, що вони ніби можуть давати результат. І ви постійно пам'ятаєте, в його заявах він себе протиставляв, що ми, за що ми йому дуже дякуємо і ми вітаємо, що він дуже принижував регулярне російське військо і показував, що саме вони там такі супермени, які можуть досягнути таких. Але втрати в середньому в районі 100 чоловік і більше за добу тільки вбитими і приблизно стільки ж пораненими, постачання з в'язниць, цей бездонний, яким здавалося такий потік, він закінчився. І вони змушені були з цим рахуватися і відтак підтягувати інші підрозділи, повітряно-десантних сил окупанта, мотострілецькі підрозділи, ну в їхній термінології мотострілецькі підрозділи, піхота і деякі спеціальні підрозділи, щоб мати можливість надалі таку амплітуду атак підтримувати в цьому місті. А ми за попередній тиждень у нас були просування по флангах, це південь-північ навколо Бахмуту. Ми, на відміну від ворога, у нас нема цих громоголосних заяв, бахвальства, шапка закидається. Ми не дивлюсь на те, що наше угруповання менше за кількістю, у нас менше артилерійських стволів і снарядів, але за рахунок навченості, за рахунок вміння використовувати слабкості противника, за рахунок асиметричних певних дій, такої метикуватості командирів на місцях. Ми не тільки тримали оборону, ми ще атакували, контратакували. Там, де ми бачили, що ризик мінімальний для великих втрат, ми контратакували і просовувалося там в середньому від 250 до 1,5 кілометра, ну, до 2 максимум було. Так, хай це невеликі відстані, але вони більш-менш в безпечних таких умовах проводилися, так, без надмірних ризиків для знищення нашого особового складу. Пане Сергію, чи є певне розуміння стратегії самої тактики ворога? Ну, щоб зрозуміти їхню стратегію, яка насправді дуже така мінлива і нестабільна, треба зрозуміти його головний прорахунок. Коли вони стратегічно задумували окупацію України, вони планували її як бліцкріг і миттєве захоплення центрів політичних прийняття рішень, столиці, відтак на мінімальний спротив війська і населення. І коли цей головний розрахунок в їхньому рівнянні не спрацював, вони почали діяти те, що я називаю не проактивно, тобто нав'язуючи свою волю, в тому числі в військових діях, а реактивно, тобто вже реагуючи на те, як ми задаємо темп,
Особливо це було спочатку після Київської операції, а особливо після Харківської операції, коли взагалі було зламано їхню навіть якусь, знаєте, ментальну матрицю. Вони взагалі не могли зрозуміти, як це нас хахли б'ють, і ми відступаємо. Після цього в них ситуативні постійно змінювалося рішення, змінювалися командувачі, змінювалася логіка військової операції, задіювалися нестандартні такі рішення, типу як Вагнер. Адже, ну, якщо подумати здоровим розумом, це неможливо осмислити. Тобто борці з фашистами задіяли терористичну організацію, яка носить назву улюбленого композитора Гітлера. Так. Треба, напевно, щось випити, да, щоб це зрозуміти. Ну, тому і в них такий сюрреалізм, ну, більш того, ви пам'ятаєте, коли зараз з цим псевдовзяттям Бахмуту Путін привітав Пригожина, тобто людина, яка відсиділа за кримінальний злочин, створила з інших кримінальних незрозумілу організацію, в якій є смертна кара, яка заборонена в Російській Федерації, не кажучи про міжнародні, в якій є найманство військове, яке заборонене в Російській Федерації, і тим самим, відносно своїм скудним розумом, він навіть не розуміючи, він показав, що він висловив подяку тій організації, яка зневажає і ставить нічого регулярне військо. Тобто, і додатково деморалізував їх. А яку зброю здебільшого використовує ворог? Чи є якийсь прорахунок? Що можна сказати про їх запаси? Ну, на жаль, те, що той же Пригожин говорив про їхній снарядний голод, це обман. Так. І така хитрість, щоб любою ціною вийти з Бахмуту і не дати до кінця розбити цю злочинну організацію. От тільки за цю добу 404 рази вони стріляли різними калібрами і системами артилерійськими, як ствольної артилерії, так і реактивними системами залпового вогню. Єдине, що можна сказати, якщо там рік назад у них був просто, ну, безліміт в будь-яких снарядах і калібрах, то зараз вони змушені з цим рахуватися, але на напрямках, де вони концентрують свої головні зусилля, вони без проблем можуть, ну, використати в рази більше артилерії, ніж ми. Це з одної сторони мінус, але з другої сторони це змусило нас, починаючи з самого початку війни, ще коли Київ обороняли, бути на такій, знаєте, я називаю це артилерійська дієта. У нас немає голоду, але є така дієта, тому що ми, ми не можемо багато собі дозволити, так як вони. Ну, тобто вони беруть стару методичку радянську і написано знищити ротний опорний пункт, там, умовно кажучи, 100 снарядів. Я не пам'ятаю, скільки там, ну, умовно кажучи. Він бере і випускає цих 100 снарядів. Ми так не можемо, тому у нас йде, піднімаються безпілотники, чітко вичисляється ціль, проводиться і дорозвідка, максимально точний розрахунок. І те, що на радянських полігонах, коли списали один снаряд, одна цель, як такий, як і комунізм, недосяжна ціль була. Але у нас, наші артилеристи, вони змушені бути близьким до того і максимально використовувати все, що у нас є. І ті радянські типи артилерії, які були, до них так не так багато теж боєзапасу, і які нам дали партнери, артилерійські системи також. Ніхто не розраховував на таку велику війну і на таку, по суті, після Другої світової війни, коли сотні тисяч військ задіяно, і відповідно снарядів в середньому противник. Рідко коли на нашій ділянці фронту, де от він активний, це Бахмутський напрямок і Лимано-Куп'янський, він рідко коли менше 30 тисяч снарядів в добу використовує. Ми, на жаль, менше на порядок. Основна їх сила в артилерії, так? Ця війна загалом показала, багато теоретиків говорило, що війни майбутнього будуть виключно залежати переломних від авіації і різних безпілотних систем. Ця війна показала, що якщо це не локальний конфлікт, і якщо це там не якісь обмежені примінення сил і засобів, а з протистояння величезних армій, то чим в тебе далекобійніша артилерія і ракети, тобто ракетні війська і артилерія, тобто і те, чим вони точніші і чим вони далі, тим більше в тебе шансів на перемогу. Тому я кажу, ми змушені на кількість ворога протистояти якістю.
І те, що їхній колись був такий наратив, і вони нібито від Суворова воювати ні числом, ні вмінням, в них поки так не виходить, а ми змушені. Ну, Сергій, чи який моральний дух наших бійців, чи є ким заміняти? Ну, звичайно, що тут обманювати і казати, що тут є якийсь там ура-патріотизм, не потрібно. Тут потрібно розуміти, що люди в надскладних умовах виконують свої завдання, і тим цінніше їхній подвиг, і вони, в принципі, я думаю, проявили такий взірець стійкості, який ще, напевне, будуть осягати багато років і наші, і закордонні аналітики, тому що те, що вороги планували захопити ще в липні 22-го року, районний центр, неспроможність його взяти після того вже 9,5 місяців, це, я думаю, що безпрецедентний зразок стійкості. І, напевно, що це і мужності, і витримки, взаємопідтримки, і якоїсь, я не знаю, навіть... Відваги, напевно, так. Що так. І відтак це зрозуміло, що це завдяки тому, що люди мотивовані і розуміють, що, на жаль, крім хто, них це не нікому ми. Зробити. Так, хто як не ми. Пане Сергію, чи можемо говорити, що вже контрнаступ почався? Ні, це буде невірно. Як я сказав, що в рамках нашої оборонної операції, яку ми проводимо вже багато місяців, про яку ми тільки що говорили, користуючись десь прогалинами ворога, ми проводимо контратаки, але це ще в рамках оборонної операції. Те, що багато хто, як аналітики, і там в суспільстві піднімається тема цього великого контрнаступу, ні. Але ця операція не менш важлива, тому що вона якраз, це дуже хороша прелюдія до цього наступу, адже противник вимотується, вибивається його бойовий потенціал, він обезкровлюється, сточуються його військові можливості. І коли дійде справа до наступу, наступ – це найбільш затратна військова операція в плані людських втрат і втрат техніки, тому що ти йдеш на підготовлену. І чим більше буде ворог, на якого ти наступаєш, розбитий, деморалізований, як фізично, так і морально, тим з меншими втратами вдасться його викинути з позиції. Тому те, що роблять зараз, в тому числі герої Бахмуту, вони, по суті, роблять такий один з головних внесків в майбутню перемогу. І вона буде за нами, дійсно. Пане Сергію, як на вашу думку, чому почастішали обстріли, ракетні атаки і шахідами, особливо Дніпро потерпає від цього? Ну, я думаю, що ворог не маючи можливості досягнути бажаного безпосередньо на полі бою, в прямому протистоянні, він намагається, з одної сторони, як вони намагаються, ну, завдяки нашому протиповітряній обороні, це майже не вдається, знищити якісь наші логістичні можливості, наші запаси, інфраструктуру. Ну, також вони сподіваються попасти і по накопиченню нашої техніки або особового складу. Ну, здебільшого, як ми бачимо по доповідям після цих обстрілів наших речників протиповітряної оборони, там, повітряних сил, що здебільшого це їм не вдається, адже наш завдяки таким постійним обстрілам наше ППО стало дуже натреноване, плюс підсилене за рахунок західних таких потужних систем, типу Patriot, NAMSES і IRIS-T. І відтак, і плюс, я думаю, що ворог, ну, це якась уже, якщо на ментальному рівні, якась безсилість і злоба, коли, це знаєте, як коли більш-менш два рівних противника побилися, і один зазнав поразки, і порядний джентльмен, він просто відійде, да? А непорядний, він почне каміннями кидатися потім, навіть коли ти вже відійшов на якусь відстань безпечну. От це щось отак можна сказати. Ну і терористи, так, вони залякують. Абсолютно, людей. Те, що вони порушили всі, які можливі, ну, міжнародні конвенції, так, від захисту дітей, цивільного населення,
від використання забороненої зброї, там, протипіхотних міг, касетних боєприпасів, навіть елементи хімічної, бо, ну, дякувати Богу, не такої, не бойової, але там гранати окремі. Тому так, ну і обстріл само собою цивільної інфраструктури, тим більше в зимовий час, з явним злочинним умислом змусити страждати цивільне населення. В надії, що воно буде тиснути на владу, яка піде на перемовини і здачу національних інтересів, чого, звичайно, ніколи не буде, що чітко артикулював президент, Верховний Головнокомандувач, Головнокомандувач і всіх, кому належить. Що нам найбільше не вистачає на фронті, аби наблизити ще скорішу перемогу? Можливо, озброєння, літаки, техніка, Ну, то, звичайно, що нам не вистачає, не те, що не вистачає, ми зараз намагаємося тим, що є, оборонятися, але для таких, скажімо, більш швидших і проривних дій, як я і вже казав, і це той же командувач в східним угрупуванням, і генерал-полковник Сирський казав, що якщо більш ударні системи, ракетні і артилерійські були б, це більш дозволило знесилити ворога. Безперечно, будь-які сучасні системи озброєння, типу танків, завдяки військово-політичному керівництву, їхній такі проактивній діяльності на міжнародній у нас вже є танкова коаліція. А зараз ми бачили, що президент здійснив європейське турне, потім J7, і з'являється розуміння, що у нас з'явиться ще, можливо, останній елемент, якого нам не вистачало для побудови найсучаснішого такої армії. Це літаки F-16, точніше така універсальна платформа авіаційна F-16, адже це не просто літак, там винищувач, це літак, який має масу можливостей ударних і наносити удари не тільки по повітряним цілям, а також по наземним і надводним. Тобто це дозволить потужніше захистити наше небо, а відтак про те, що ми попередньо говорили, наші міста. От це по-перше, а по-друге, це дозволить системно наносити удар по ворогу з повітря. І це тому, що, наприклад, у ворога, не дивлячись на чисельну перевагу в авіації, не вдалося опанувати українським повітрям завдяки нашим протиповітряним можливостям. Навіть ще тоді, на початку війни, користуючись радянськими системами ППО, ми не дозволимо це зробити. А маючи ще й перевагу в повітрі з сучасними літаками, я думаю, що ще більше ми його витіснемо з нашого повітряного простору і не дамо навіть підлітати туди. Дякую. Про гвардію наступу цікаво, чи активно долучаються люди, чи яку підготовку проходять, можливо, на позиціях вже багато. Ну, гвардія наступу – це проект наших колег з Міністерства внутрішніх справ. Ну, наскільки я знаю, я не дуже залучений в нього, але те, що я спілкувався з колегами, я знаю, що багато людей зголосилося, системно працюють з ними, це як будуть бригади Національної гвардії, Державної прикордонної служби і з Національної поліції беруть кращих, тренують, і я думаю, що ці підрозділи напишуть свою значну сторінку в майбутньому звільненні України. Це дійсно поряд з підрозділами, звичайно, що Збройних сил, які будуть лідируючими в цьому. Так, дуже вам дякую. Дякую, що завітали. Дякую за фахову таку експертну оцінку всієї ситуації на лінії фронту. Нагадую, ми сьогодні говорили про оперативну ситуацію на фронті. Гостем нашої студії був речник Східного угрупування військ Сергій Череватий. Для вас працювала Тетяна Кирянова. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».